Вся наша зона відповідальності, вона зараз в критичному стані. 5 разів FPV влучало поряд з ним, і він все одно піднімається і йде далі. Роботи якісь, я не знаю. До посадки вже на четвереньках не все рівно йдуть. Ну, я їх через те й порівнюю з володарем персня, підривали стіну. Вони обрали тактику, яка для них успішна. Вони продавлюють піхоту у нас. І поки це зовсім не буде дієвим, от тоді, можливо, і почнуться якісь реальні перемовини. А зараз, поки вони хоч метр забирають там, у тиждень, то вони так і продовжують. Минометы, мины и фишки кошмарят нас. Капсула хорошая, выдерживает нормально. На мины попадали, да, выдерживает. FPV-шки там тоже держат. Покровський напрямок залишається одним із найскладніших, але зараз росіяни дещо змістили свої удари, і основний кулак, основний напрямок іде у бік Дніпропетровської області. Росіяни хочуть вийти на кордон між Донеччиною і Дніпропетровщиною. Сьогодні ми у 72-ї бригади, яка якраз і обороняє цей напрямок, і намагається робити все, аби росіяни не вийшли на трасу, яка веде з Павлограду на Покровськ. От моє місце роботи, от кулемет. Калібр 12,7. Це складний зараз напрямок? Так, складний. Дуже складний. А по чому ви це бачите? Ну, дуже складна дорога, дуже сильно простреляна. Дуже важко туди заїхати і дуже виїхати тяжко. Ну, ми стараємося, ми це робимо, ми виїжджаємо, ми доставляємо військовослужбовців на місце точки вигрузки. Ну, дорога дуже складна. Якщо ви дивитесь цей репортаж і досі не підписані на нас, я би дуже хотіла, аби ви підписались. Також підтримати наші фронтові репортажі ви можете, долучившись до нашої спільноти. Там ми публікуємо матеріали про закулісся нашої роботи, а також додаткові відео, яких немає на основному каналі. Аби долучитись, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всі, які машини вони вражають, в основному переважно більшість наші, то це оптоволокно. Як би це прикро не було, ми маємо дуже часто вражені наші автомобілі на під'їздах до позицій. І це прикро. Це людське життя, це техніка, якої так критично не вистачає. Вони туди на березі заїжджають і вони запускаються в район 25-го. Ну нехай піднімаються, навіть із камулями, якщо ті корчі порозвертаються втечуть десь, то будемо працювати по піхоті. Та і все. Бо чекати, підпускати їх ближче, поки ми не реагувати. Перевірка зв'язку, якщо ви приймаєте стрім, скиди. Працюємо нон-стоп без стріму. Працюємо нон-стоп без стріма. Вся наша зона відповідальності, вона зараз в критичному стані. Тобто, вони як таргани лізуть, вони немає ні кінця, ні краю. Якась різниця вечір, ніч, день? Ну, в ніч трошки зменшується, але до 12 ночі лізуть. Щільно. Вдень просто постійно 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, отак не встигаєш. Їх На зв'язку. вибивати. Жигулі? Ні, корчів немає, пішоходи. Пішоход? Ось зараз латка якась їде. Де саме їде?
На зближення, да, плюс Я в його теж туди. Вадіка вчора питав, як в нього От вони там залітають на якісь лапки, вигружаються, і серед них один FPV-шник. Ті десь біжуть в якусь посадку, а він сідає і піднімає дрон. Цікаво, не бачив такого. Та що цікаво, це ж м'ясо, це ж готове, він ж нікуди не рухається. Я думаю, що все можливо. Але ми зараз дуже так активно спостерігаємо якісь, не знаю, людей, яким байдуже на своє життя. Опять почались медикаменти. Просто може бути пряме попадання, чи скида, чи FPV залітає, він піднімається і йде далі. Не тікає, а йде далі. І таких ось у нас вчора був 5 разів FPV влучало поряд з ним, і він все одно піднімається і йде далі. Роботи якісь, я не знаю, там тут вже якісь серйозні препарати їм, мабуть, перед штурмами колять чи дають в таблетованому вигляді. І вони пруть, біжить 3, одного забили, біжить 2 далі. Не розвертаються ніхто, вони просто продовжують бігти. Просто біжать в нікуди. Вони розуміють, що немає евака, вони розуміють, що можливо не буде ніякого прикріплення, підкріплення. Ніякого БК ніхто не, вони ж на собі багато ж не понесуть. Тут у нас калічполки були, Та було таке декілька разів. щось там ноші, мотані. Ноші якісь там на костелях, вони там було. Було, да? Але небагато. Ну зараз нормальні рекси, вони біжать і видно, що енергія в них не закінчується. Ну, мені здається, що все ж таки щось, якісь хімічні речовини доволі добре допомагають їм, бо бігти кілометр-1,5 в повному спорядженні через поле, ще перестрибуючи ягозу там якусь, і отримуючи під час цієї пробіжки удари FPV і скидів, і арта працює. Буває таке, що снаряди прилітають і вони вилазять із-під диму і йдуть далі. Це якийсь зомбі-апокаліпсис, я не знаю. Що там за роботи? Колись була історія там. Раніше не було такого. Раніше не було такого. Були у нас і полонені були, які розказували ще на початку 23-го, кінець 22-го року, що там дають якісь Ампули. якийсь сильний обезбол, що вони перед штурмами собі колять, і вони тоді 4 години можуть там серйозними пораненнями собі продовжувати далі бойові дії і навіть не відчувати цього. І в таблетованому вигляді у них не завжди було. Але це якесь поєднання оцих обезболів плюс із якимось сильним енергетиком, мабуть, мені. Ну що, енергія, вони біжать реально, вони не йдуть, вони біжать. Це мені в батальйонах розказував один медик, що був теж полонений, і каже, в нього в особистій аптечці ми знайшли таке, що ми не знаємо, що це. От, реально, ампула, ми не знаємо, що це. Вона не підписана, нічого, просто вона є в нього. Як ви думаєте, які шанси в росіян таки дістатися на кордон області? Дивлячись, які ми ставимо часові рамки. Якщо ми говоримо про 2-3 дні тиждень, то ніяких шансів в них немає. Якщо ми говоримо про місяці, то всі шанси є. Тому що піхоти в них багато, вони нею просто засипають. Ми навіть тут можемо сказати, що артилерія не так використовується щільно, як на Вугледарському напрямку. А от піхота просто навалом йде. І сука. Люлька, прокоментуйся. Наскільки це складний напрямок? Мабуть, складний. Найскладніший, мабуть. Ви відчуваєте, що росіяни сюди кинули багато сил саме на ваші позиції? Так, відчуваю. Останнім часом відчуваємо дуже. Не хочуть вийти до траси? Угу. Який з ваших виїздів був найскладніший? Я не могу так сказать. Каждый раз по-своему. Бывает немного легче, бывает сложно. В основном сложности. Легких выездов мало. Постоянно какие-то неполадки, неприятности. Стыкаюсь с этим стабильно. Ви вивозите і поранених, і загиблих? Да. Забираем, ждем, шукаем.
Ну, в принципе, все. І як це воно, ви ж постійно бачите так? Да. Ну, в зависимости теж, який поранений, який 200-й. Нормально. Как поначалу, да. А сейчас привыкли. Нормально. Ну, в штопор не падаем, скажем так. Перші рухи починаються, як тільки світає, і тоді починають всі працювати. Не співають Вони навіть бояться хлопці дронів? перепочити. Не бояться дронів вони? Взагалі немає ніякої реакції ні на скиди, ні на FPV, ні на артилерію. Іде розрив, переступає задимлення, іде далі. При тому, що ті, що йдуть на приближення, екіпіровані, бачать тих, хто вже 200-300. Реакції 0, допомоги 0. Найуспішніша тактика, ну, не можу сказати, що вона дуже суперуспішна, вона, скоріш за все, людожерська, тому що зараз йдуть активні штурмові дії саме піхотою, пішим ходом через посадки. Вони не припиняються ні вдень, ні вночі, і московити не жалкують своїх людей. Вони постійно малими групами пересуваються по посадкам в напрямку наших позицій і штурмують, і намагаються просунутися вглиб, мені здається, до кордону між Донецькою і Дніпропетровською областями. Штурмові дії, відколи ми сюди зайшли, вони завжди були активні. Переміжку як на техніці, так і пішим ходом. А зараз вони останні дні посилилися, вони безперервним потоком пруть через посадки на наші позиції, намагаються штурмувати. Оцими малими групами по 2-3 людей, чи скільки зараз у вас йдуть на позиції? По-різному. Буває 2-3, буває 5, буває 10, буває до 15. Ну, не знаю, від чого це залежить. Мабуть, вони собі обирають певні ділянки і вважають, що якщо група буде більша, то вона буде успішніша задача поставлена і виконана. Ну, якось логіки я поки їх не бачу. Я бачу, що вони щупають в різних місцях. Вони сьогодні по одній посадці більший потік, завтра по іншій посадці. І так постійно змінюють тактику якусь. І також є мотоциклетні накати. Ми намагаємося проміновувати, намагаємося їх загороджувальні невибухові об'єкти ставити, колюча проволока чи путанка. І пробуємо зупиняти таким чином, не лише одними засобами безпілотними, а й артилерія, і піхота працює. Всі працюють над відбиття цих штурмів. Просто виходять, он в район, зараз дивиться вихор, в район очерету, сідають на четвереньки і п'ють воду. При тому туди летить FPV скиди, не лякає їх це. Скажіть, будь ласка, який це квадрат зараз? Тобто в них погана логістика. Да, загалом так. Ну, йдуть вони на штурми повністю екіпіровані з великими баулами, рюкзаками. Наскільки я розумію, там більшу частину того рюкзака займає БК. БК, плащі, тільки починаються сутінки, зразу залазять в нори, в ями, де є рельєфна місцевість, де сильне загущення під дерева, відкриваються плащами. Тобто, якщо летимо продивляємося тепловізором, коптером, дуже погано видно. Зорієнтуватися лише можна по неправильній формі. Тобто відкривається плащом, видно, що видовжений прямокутник. Або десь нога стерчить, чи голова світиться. Один до одного йдуть, паляться, двох під один плащ лізуть. Серед поля дуже багато ходять. Да, плюс. Скиди прийом. Під'їзди зараз, дорогу до в цьому Новоандріївки полі. і Ясенева. Звідси сюди. Воно далеченьке поле. Під'їзди, Кожен хлопці, день під'їзди вони зараз у вас. біжать і кожен день їх там баранять.
при тому, Якщо не що плюсую по бачить своїх доповіді, виходьте товаришів. на радіо. До посадки вже на четвереньках. Все рівно йдуть. Уїбав під цим, під на дорозі лежить, добийте хто може. Дуже складних завдань для нас. Вичислити їх там, знайти і вибити звідти. Це наші протитанкові рови? Так. А що вони роблять, як їх вони їх обходять? А вони намагаються їх або обійти в таких місцях, де ми не встигли їх докопати, або де переїзд автомобільного транспорту був. Або дуже часто ми спостерігаємо, несуть драбину і намагаються перелізти. Там вже в нас декілька в одному місці драбин і, не знаю, з десяток трупів вже там лежить. Ну, я їх через те й порівнюю з володарем перснів, як підривали стіну. Біжить з тою драбиною, забаранили, другий бере, тягне ту драбину далі. Доєднайся, будь ласка, Коли ти в цьому недавно, то тобі ще цікаво. Ну, я вже я не можу вже на це дивитися, воно мені так набридло вже. Відчуття глибокого переживання. Я б сказав, у мене це вже на межі нервового. Тому що ти переживаєш за свої позиції, за своїх людей, переживаєш за піхоту і переживаєш за те, що ми не втримаємо цю лінію оборони. Для вашої бригади це складний напрямок? Та в будь-якому разі і не лише для нашої бригади, і для суміжників теж, тому що там, де йде дуже активні штурмові дії, то це складний напрямок. І від своїх планів вони не відступають. Те, що там по телевізору розказують, що якесь перемир'я після 9 травня. На моїй пам'яті з початку війни це вже, мабуть, 15-й раз, коли ми чогось ждемо, якогось світла в кінці тунелю, що ось-ось воно має закінчитися. А вони обрали тактику, яка для них успішна. Вони продавлюють піхоту у нас. І поки це зовсім не буде дієве, от тоді, можливо, і почнуться якісь реальні перемовини. А зараз, поки вони хоч метр забирають там у тиждень, то вони так і продовжуватимуться. Я дивлюся, вже раніше це була як робота, зараз це вже переростає в ненависть, тому що я не можу вже, скільки можна терпіти оцих виродків, які без кінця краю лізуть. Вони не можуть стріляти себе там за поребриком. Забирають наш час життя, замість того, щоб люди з сім'ями були, ростили дітей і розвивали себе і країну, то ми оце тут сидимо. По норам. Дуже активно вони намагаються штурмувати Дніпропетровську область. Ну, у них не вийде і не виходить. Чого ви так думаєте? Тому що ми їм не дамо. Ми будемо захищати свою країну.